Папа Римський Франциск під час свого триденного візиту в Угорщину зустрівся із хворими дітьми, десятками вірян, політиків, громадських та релігійних діячів. На великому концерті у храмі Покрови Пресвятої Богородиці в Будапешті папа Франциск також зустрівся із українськими біженцями, які втікали до Угорщини від війни, розв'язаної Росією. Українець разом із родиною розповів папі власну історію порятунку та подякував Угорщині за прихисток. У травні 2022 року всю ніч вибухали ракети в Дніпропетровську та інших містах, руйнувалися будівлі. Коли наша сім'я опинилася під загрозою, ми вирішили переїхати. Моя дружина Людмила і діти Даніїль, Марія, Олександра, Єлизавета і Ілля. Щоб захистити їхнє життя, ми відчували, що в нас є немає іншого вибору, окрім як виїхати. Коли ми знову матимемо дах над головою, ми не знали, тільки куди йти. Колись понад 46 років тому назад я служив солдатом-кухарем в Угорщині, і з тих пір гостинність і доброзичливість угорців живе в мені, навіть трохи вивчив угорську мову. Я знав, що якщо доведеться тікати, то ми поїдемо до Угорщини, хоча Будапешт знаходиться дуже далеко від нашого міста, 1500 кілометрів. Дорога зайняла декілька днів. Ми дуже настраждалися, і у нас мало було що з собою. Коли ми приїхали в Угорщину, добрі люди з великою турботою надали нашій сім'ї місце для проживання і дали потрібну нам допомогу. А згодом нас з любов'ю зустріли і прийняли в інтеграційному центрі католицького Карітасу.